Розмова ваша безпека та комфорт дуже важливі для нас. Тому перш за все ми радимо тримати рівень безпеки застебнути під час польоту, оскільки може виникнути раптова турбулентність. Нагадуємо, що курити та користуватися електронними пристроями для куріння заборонено. Всі туалетні кімнати обладнані детекторами диму та сигналізацією. Ми просимо, щоб під час польоту ви використовували туалетні кімнати, що розташовані у вашому салоні. Будь ласка, утримайтеся від скупчення навколо них, а також зони бортових купань. Під час польоту не залишайте свої речі без нагляду та будьте обережні, відкриваючи багажні полиці, оскільки речі можуть посунутися. Інформацію щодо програми лояльності, трансферу та новини ви знайдете в журналі «Панорама». Дякуємо за увагу. Ladies and gentlemen, your safety and comfort is our top priority, so we recommend you to keep your seatbelt fastened during the flight in case we experience unexpected turbulence. We remind you that smoking is forbidden, including electronic smoking devices as well. All lavatories are equipped with smoke detectors and alarms. We kindly ask you to use the lavatories in the cabin where you are seated and to avoid gathering near the lavatories and galleys. Please do not leave your hand luggage unattended and be careful when opening the overhead bins as items may have shifted during the flight. You can find information regarding frequent flyer program, transfer and news in the Panorama magazine. Thank you for your attention. Дамы и господа, ваша безопасность и комфорт очень важны для нас, поэтому прежде всего мы советуем держать ремень безопасности застегнутым на протяжении полета, поскольку может возникнуть внезапная турбулентность. Напоминаем, что курить и использовать электронные устройства для курения запрещено. Все туалетные комнаты оборудованы детекторами дыма и сигнализацией. Мы просим, чтобы во время полета вы использовали туалетные комнаты, расположенные в вашем салоне. Пожалуйста, воздержитесь от скопления вокруг них, а также в зонах бортовых кухонь. В полете не оставляйте свои вещи без присмотра и будьте осторожны, открывая багажные полки, поскольку во время полета вещи могут сместиться. Информацию о программе лояльности, трансфере и новости вы найдете в журнале «Панорама». Благодарим за внимание.